Спокійний та зібраний, чекає свого виступу запоріжець Данило. На кастингу він вразив публіку емоційним виконанням пісні «Бумбокс» Поліна «Я на коліна». Сьогодні планує знову зірвати овації слухачів. Сьогодні виступаю з піснею Поліна, як в перший раз, коли був репортаж, коли був кастинг з цієї ж пісні. Її вибрали. Я сюди повертався і не раз. Чуть ли не каждый день здесь выступали, я здесь живу недалеко, поэтому это было гораздо проще, чем для других ребят. Вот. А из-за того, что выступаю не первый раз на сцене, не чувствую себя некомфортно. Очень приятно было и очень неожиданно. Я не выступал на сцене с разрывом в 4 года, и после того, как вот спел, выбрали, очень-очень классно. У нас 2 години тривало кожного дня караоке. І було по 40-50 бажаючих, а насправді ми там більше ніж 20, там може 20 з чимось не встигали. За словами ведучого концерту Юрія Юрченка, найбільше діти вподобали для себе пісню «Червона калина». Дорослі часто виконували хіти Кузьми Скрябіна. Ми помічали різний спів, був звичайний спів, до якого ми звикли, якщо можна сказати, домашній, ось такий був. Був спів сучасний, естрадний, коли виходили вже співаки з досвідом. А було навіть кілька голосів, як жіночий, так і чоловічий, схожий на оперний. А по віку, можу сказати одне, у нас було навіть дуже багато тріо або квартетів родинних, а родина – це від малого до великого. Окрім співаків-аматорів, на сцені «Просто небо» заспівав гурт «Хорта», а українські пісні у сучасній обробці виконав джазовий оркестр. Коли ми виступаємо на майданчиках, на площах тощо, то, звісно, це якось трошки ближче к слухачу, тому що ми більше якось спілкуємося разом. А концерт – це теж спілкування, але воно трошки дистанційне, тому що різні там софіти на тебе світять, і ти взагалі буває не бачиш цієї публіки. Наші люди звикають до ось таких вуличних заходів, вуличних музикантів, вуличного співу. Ця культура, яка була трошки втрачена. Альона Анталуха, Геннадій Корчаненков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.